його дуже не вистачає, і це несправедливо, що його так рано замрали. Сьогодні до Свято-Георгіївського храму Хмельницького попрощатися з 38-річним Геннадієм Чаїнським прийшли його близькі та рідні. Він був справжнім воїном, чоловіком і батьком, каже сестра загиблого Оксана. Він був нашою гордістю, нашою опорою. Він був дуже розумною людиною. В нього було дуже багато інтересів. Він дуже любив історію. Він був дуже гарним батьком. У нього двоє гарних синочків, маленьких. У нього залишилася люблюча дружина. Останній розповідає, з братом спілкувалися на початку серпня. Він нам говорив, що буде все добре, що він йде на завдання і не буде на зв'язку. Це було 5 чи 6 серпня. Любив грати на гітарі, пригадує однокласник Геннадій Олександр. Каже, разом виросли у рідному селі Плесна Шепетівського району. З дитинства знаю, в один садок ходили і до останнього. 11 класів закінчили. І дуже позитивний, веселий, гітаріст, юморіст. Походи ходили, він теж гітари з рук не випускав. Що зранку, що вечором біля вогня це. Нумізмат він отлічний, у нього дуже велика колекція монет, орденів, ну і тому подобне, що з цим зв'язано. І так само паперові. За словами Олександра, Геннадій після переїзду до Хмельницького працював на заводі, до цього на залізниці. У квітні 2024-го отримав повістку. Служив, розповідає, в окремому аеромобільному батальйоні 80-ї десантно-штурмової бригади. Загинув у Курській області. У Геннадія Чаїнського залишилася мати, брат, сестра, дружина та двоє малолітніх синів. Поховали героя на Леї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.